Привіт, друзі! З вами Макс, канал YouTube Чуча TV. Ми продовжуємо серію уроків по 3D-друку. І сьогодні поговоримо про філаменти, а саме про сушіння пластиків. Чи воно потрібне, які пластики потрібно сушити, при яких температурах. Бо дуже часто новачки у мене задають такі питання в Телеграмі. Що треба сушити, навіщо сушити, зараз же спекотно, літо, яка там волога, навіщо це потрібно. Але потім, коли вони звертаються з проблемами і дефектами, говорять, боже, якесь страхіття, що в мене друкується, я нічого не можу зрозуміти, виявляється, що проблема була якраз в вологості філаменту. Тому про це ми якраз зараз з вами і поговоримо. Перед вами дві сушилки. Одна зроблена, буквально сьогодні закінчив, це кастомна сушилка, зроблена з сушки для овочей. Про неї розкажу трошки пізніше, трошки докладніше. А ось ця сушилка, ви всі багато її про неї чули, бачили Sunlu S2. Це досить якісна сушилка, вам рекомендую її однозначно. Якщо ви не хочете витрачати час та кошти і робити свою сушилочку, то купіть в Китаї і посилання на неї є під відео в описі. Зразу хочу сказати, що ця сушилка, вона в мене працює 24/7, в мене їх 4 штуки, я ще планую пару купити, тому що вони дійсно виручають. Вони працюють з температурами до плюс 70 градусів, навіть до 80 прогрівають іноді, і це дійсно круто. Також вони мають можливість регулювати температури. На дисплеї тут все є, я показував це в відеоогляду. Єдиний мінус даної сушилки в тому, що вона розрахована лише на одну бобіну. І, звісно, тому таку сушилку треба купити для кожного пластику, для кожного принтеру окремо. А це не досить дешево, бо вона коштує там приблизно 60-70 доларів. Тому свій час я вирішив купити звичайну сушку для овочей, переробив її для сушилки філаменту. Навіть в таку спекотну погоду вологість набирається навіть більше, аніж взимку, коли йдуть морози. Всі абсолютно пластики без виключення потребують сушіння. Але деякі сушаться менше, рідше, деякі більше і частіше. Пила пластики. Це досить цікавий філамент, екологічний, дуже потужний, найтвердіший з усіх філаментів, що я користувався. Саме цікаве, але це правда. В мене є тести, можете подивитися на моєму каналі в плейлисті тестування пластиків. Єдиний мінус даного пластика пила в тому, що він не тримає високих температур. І при температурі 60-70 градусів вже починає деформуватися. Та на відміну від інших філаментів, він найменше набирає вологість. Але все ж таки набирає. Адже коли у вас з'являється проблема на 3D-принтері, тобто коли ви надрукували деталь, а вона вся в волосі такому, павутинні, ви, звісно, будете думати, що це або вологість пластику, або проблеми з вашим хотендом, з термобар'єром, або поставили якесь невірне сопло, там нержавійку замість латуні, або, можливо, у вас там десь забилося сопло або термобар'єр, чи навіть банально зламався вентилятор обдува радіатора, або, наприклад, не вистачає температури для охолодження, або завищена температура. Як бачите, дуже багато факторів, які можуть вплинути на з'яву ось такого дефекта волосся або павутиння. Тому, щоб легше знайти вашу похибку, в чому проблема, я рекомендую завжди в першу чергу просушити пластик, щоб ви точно розуміли, що не в ньому проблема. І тоді вже перейти до пошуку інших проблем. Адже сухий філамент завжди дасть кращий результат, аніж вологий. PG-пластики. Пластики, скажімо так, універсальні. Щось таке золота середина між PLA-пластиком та ABS-ом. Він не надто екологічний, але і не надто шкідливий. Причому він і гарно витримує температури, і більшість друкарів ним користуються. PG-пластик поділяється на PG та копети. Плюс-мінус виробники їх називають одним тим самим. Але, і чесно кажучи, мені здається, що сировина в них все ж таки трохи різниця. Бо на моїй практиці всі PG-пластики друкуються без якихось там великих проблем. А от з копетами завжди якась проблема. Вони дуже швидко набирають вологу. Якщо PLA-пластик ви будете сушити при температурі, наприклад, 50, максимум 55 градусів, там 3-4 години, то для PG-пластика температура сушіння в сушилочці потрібна десь 65 до 70 градусів, теж десь 3-4 години.
Чим більше, тим краще, звісно. АБС-філаменти – це вже потужні філаменти по температурам. Але саме цікаве, що вони слабкіші за копети, за ПГ і тим паче за ПЛА. Вони не тримають такі механічні навантаження. Та вони тримають температуру і можуть витримати там 100-110 навіть градусів. Та і вони, на жаль, також набирають вологу і досить непогано. Їх треба сушити. Сушити при температурі 100-110 градусів. Десь 3-4-5 годин. Але пам'ятайте, АБС пластики я нікому не рекомендую, особливо новачкам. Бо ці пластики потребують гарного провітрювання. Вони дуже шкідливі для вашого здоров'я. Тому будьте обережні. Завжди провітрюйте, не знаходьтеся в приміщенні, де друкується АБС-філамент. Бо це небезпечно. Тому, шановні новачки, перше, що ви маєте зробити, коли ви отримали новеньку бобіну, навіть з заводу, навіть в герметичній упаковці, просушіть її. Тоді ви будете точно впевнені, що з нею повний порядок. Щоб трохи зекономити, я купив собі сушку для овочей. Спеціальний набірчик, але він досить маленький був по висоті. І тому я зробив із пластика ось таку обводочку і припідняв, щоб можна було помістити сюди декілька бобін. Бо основна ідея даної сушки була розташувати там 2, 3, 4, а то й 5 бобін одночасно. І їх сушити, і з ними зразу працювати. Зробив ось такі отвори під фітінги, і таким чином у мене звідси виходив філамент. Це досить зручно було, але, як ми бачимо, пластик всередині поплавило, тому що він просто не витримав температури. Та і така конструкція виглядає якось, ну, не дуже гарно. Тому я вирішив зробити все, як кажуть, по феншую. Купив в епіцентрі ось такий бокс шириною 300 на 500 і висотою 400. Тут використаний досить потужний матеріал, який дуже добре витримує температури. І завдяки такій конструкції в мене стоїть 4 робочі бобіни, які провертаються і виходять ззовні з іншого боку. А також 4 зверху ставляться бобіни для сушки. Тобто одночасно у мене сушиться аж 8 бобін. Це дуже класна економія. Дана сушилка по факту споживає 350 Вт на годину. Але це все рівно менше, ніж 8 сушилок Sunlu S2, про які я говорив раніше. Тобто це ефективніше та вигідніше. Давайте покажу вам, як у мене тут налаштовано всередині. Бачимо, як розташовані бобіни. Посередині стоять ось такі перемички. Вони прикріплені саморізами до стінок з обох боків. А тут у нас встановлені фітінги. Просто закручені. Вони досить добрий матеріал, оцей пластик. Тому можна закрутити як різьбу. Звісно, нічого ніде не заважає. Гарно подається філамент. Дану систему кріплення бобін розрахував так, щоб було зручно виймати кожну окремо. Наприклад, ось цю бобіну ми знімаємо, а всередині малесенький шток, який встає через оці перемички. Вставляємо назад. Мені, звісно, одною рукою трошечки незручно це робити, але бачите, навіть однією рукою це зробив. Дуже просто, легко, треба замінити, зняв і все. Те ж саме і з іншими, бачимо, бобінами. Також зробив бокове кріплення для бокової, і вона також виймається завдяки ось такому штоку. І ось так можна її поставити назад. Деякі з вас, мабуть, запитають, а чому я ось цей шток зробив такий тонесенький? Адже бобіна у нас ось такими невеличкими перекосами переміщується, прокручується. Навпаки, це досить добре, тому що вона йде в постійному ось такому навантаженні. Подивіться. І вона не розмотується автоматично. Також я додав сюди ось таке бокове кріплення, по два на кожну сторону. Можна взяти не тільки ось таку різьбову, бо в мене просто вона була тільки в наявності, а в тому ж епіцентрі купити гладку. Це у нас основа для тримання бобін, що будуть сушитися зверху. Вони добре сюди вміщуються і нічого не заважає. Тепер залишається лише накрити ось такою клеришкою. З зовнішньої сторони я наклеїв двосторонній скотч, бо, на жаль, клея не беруть ось такий спінений поліетилен. Я його взяв з літаючого мішки 6-го, з коробки, з упаковки. Як бачите, безвідходний 3D принтер, 6-й мішка. Всім рекомендую, це дійсно крута річ, особливо для новачків, бо він друкує всім, що потрібно, але лише тільки з моєю модернізацією. Бо заводською він буде зажовувати у вас навіть тверді філаменти. Бо навіть ось такий утеплювач в мене пішов, бачите, на сушилочку.
я ним ось так закриваю. Розрізав для того, щоб показати вам, як вона всередині влаштована. Тепер лише візьму скотчем, все замотаю назад і все, будь ласка, можна працювати. При такому утепленні дана сушка через 2-3 години видає вже 70 градусів. Внизу в мене стоять еластичні матеріали, еластани, про які багато виробників говорили, що вони не гігроскопічні. Але, на жаль, вони набирають вологу навіть більше, ніж інші. Повірте, якщо ви просушите той же самий еластан від Моно, то ви отримаєте дійсно крутий результат. Але він сушиться при температурі 65 плюс градусів. Якщо температура в боксі буде менша, він просто не просушиться. І ви не отримаєте бажаного результату. А результат буде відрізнятися суттєво. Тому, як ви бачите, сушка філамента обов'язкова. Вона потрібна, вона важлива, і ви можете її зробити навіть власними руками. Нічого складного в цьому немає. А на цьому я з вами буду прощаватися. Не забудьте підписатися та поставити лайкос. До нових зустрічей, з вами був Макс. Всім добра!